в Одесі зафіксували черговий екологічний злочин. Це не вандали. Втім, цього разу Державна екологічна інспекція виявила забруднення ґрунту в Одеському парку Перемоги. За словами екологів, у ґрунтах на території парку виявили підвищену концентрацію амонію. Ну і експерти стверджують, що небезпечні речовини в парковій зоні скидає компанія, яка чистить колектори. Щоправда, ось самі представники компанії цю інформацію спростовують і запевняють навпаки, що мають дозвільні документи, ну а їхні роботи не порушують технології. І наразі інспекція підраховує збитки, що збирають факти про порушення, аби потім направити ось ці матеріали до поліції. До речі, за даними прес-служби Державної екологічної інспекції, на минулому тижні екологи провели в Україні понад 850 перевірок. За результатами цих інспекцій склали понад 1200 адміністративних протоколів, а сума штрафів за екологічні злочини перевищила 22 мільйони гривень. Крім того, у прес-службі Держекоінспекції зазначили, що найрезонансніше порушення виявили в Одеській області. Йдеться про полігон твердих побутових відходів, який утворився на території підконтрольній виробничому кооперативу «Екологія». Ну, власне, за забруднення ось цієї земельної ділянки підприємству доведеться сплатити штраф в розмірі понад 11 мільйонів гривень. І я хочу нагадати, що наприкінці квітня група водолазів повторно обстежила морське дно на місці аварії танкера «Делфі». Про це повідомили в прес-центрі адміністрації морських портів України. Під час перевірки виявили і підняли з води фрагмент борту, металеву решітку і фрагменти трубопроводів і дрібні металеві предмети. Ну і за даними адміністрації морських портів України, повторну перевірку провели для того, аби уникнути забруднення акваторії Чорного моря. Ну і також в адміністрації зазначили, що зараз акваторія на місці, де знаходився танкер, повністю очищена, а отже є цілком безпечною для відпочивальників. Я сподіваюся, що довіряти цим відчайдухам, цим водолазам, які діставали ці ржаві, забруднені нафтопродуктами фрагменти «Делфі», вдалося попрацювати ефективно, бо часто, скажу, саме там я і купався до того, як цей пляж почав приваблювати будь-які консервні банки, як то «Делфі» чи послухай, «Паралель». На відміну від тебе, я пам'ятаю, що коли була вся ця епопея на піку, так, пам'ятаєш, коли ми з виїзними студіями там чатували і дивилися, що ж там робиться, то я пам'ятаю, що люди, вони не боялися і купалися просто поруч. Ну ось так. Тобто можна спрогнозувати, що це я такий особливий і буду навіть після цієї, сподіваюся, якісної роботи водолазів дещо обережно ступати ногою саме туди, де колись нещодавно, до речі, зовсім лежав на боку танкер «Делфі». Ну і зауважимо, що, власне, це судно, про яке ми і говоримо, сіло на мілину поблизу одеського пляжу «Дельфін» ще у листопаді 2019 року. Біля берегів Одеси танкер перебував майже 10 місяців поспіль. При цьому за цей час з нього кілька разів витікали нафтопродукти. Підняти танкер та транспортувати його до Чорноморська вдалося лише 10 вересня минулого року. Загальна сума збитків внаслідок витікання забруднюючих речовин склала 16 тисяч доларів, тобто близько 4-50 тисяч гривень. Ну і стан води в Чорному морі, на жаль, далекий від ідеалу. Щороку до нього потрапляють тонни пластику, хімікатів і пестицидів з різних країн. За даними екологів, станом на 2017 рік Чорне море воно було вдвічі бруднішим, ніж Середземне. І окрім того, Чорне море забруднено нафтою, найвища концентрація якої є в північно-західній його частині. Це саме поблизу Одеси і на узмор'ї Дунаю. Ось така ситуація, вона зумовлена активним судноплавством і великою кількістю морських портів. До прикладу, в червні 2020 року в районі підхідного каналу за межами Одеського порту виявили підвищений майже в 15,5 раз вміст нафтових вуглеводів. Тим часом в Україні готуються до модернізації зрошувальних систем. Про це повідомили у Міністерстві екології та природних ресурсів України. За даними відомства, спочатку планують вдосконалити Нижньодністровську зрошувальну систему в Одеській області, а вже згодом отриманий досвід почнуть впроваджувати задля модернізації інших зрошувальних систем, більшість з яких зосереджені на півдні України, які останніми роками аж надто активно розграбовувалися. На чорний метал ми щойно говорили про кольоровий, що він, бронза, приміром, коштує там 20 з лишком гривень за кілограм, а тут йдеться про тонни чи сотні тонн чорного металу, з якого складалася ця зрошувальна система.
Ну, от, власне, ще можна додати, що на основними забруднювачами навколишнього середовища в Одесі є промислові підприємства, транспорт, комунальні і промислові викиди і скиди. І також значною проблемою є електромагнітне забруднення території, що поширюється від лінії електропередач високої напруги, і малярійна небезпека. Ми страждаємо і від пластиків і полімерів, ну і подекуди їх концентрація на кілометр квадратний сягає до 800 предметів. Ну і вже найближчі десятиліття екологічна проблематика може стати одним з найбільш важливих питань. За словами віце-президента Інституту Горшеніна Олексія Лещенка, таких змін вдасться досягти завдяки появі нових правил та стандартів. Також Лещенко зауважив, що зараз лідерами в боротьбі з глобальними змінами клімату є Сполучені Штати Америки. Давайте послухаємо його цитату. Екологія надовго повертається до світового порядку денного. І всі ми знаємо, що 22 квітня пройшов кліматичний саміт, ініціатором якого виступив президент США Джо Байден. Цією подією США дають зрозуміти, що знову стають лідером в глобальній боротьбі зі змінами клімату. На цьому саміті багато держав, таких як Бразилія, Канада, Японія, оновили або підвищили свої зобов'язання щодо скорочення викидів в атмосферу у порівнянні з тими, які вони взяли на Паризькому саміті у 2015 році. Ну, а на думку еколога Івана Русєва, станом на сьогодні в Одеській області є низка екологічних проблем, які слід вирішити в першу чергу. Зокрема, якщо ми говоримо про питну воду, вона надходить до нашого регіону з Дністра, є не надто вона якісно, а отже, перед вживанням потребує ретельного очищення. Серед інших глобальних проблем Одещини – це, звичайно, забудова узбережжя, забруднення ґрунтів, утворення несанкціонованих звалищ, вирубка лісових насаджень, а також відсутність екологічних знань і екологічної освіти, що, мені здається, є ключовим фактором сьогодні. Відсутність і освіти, і професіоналізму. Звісно, і про вандалів це про те саме. Це також відсутність освіти. Чому ми так про екологію та про екологію останні кілька хвилин? А про що ти хочеш, зараз? Гриша? Ні, я чому? Пояснюй. Висновок зробити хочу. Ми, зокрема, і так повільно і довго наближалися до того, щоб закликати одеситів. Зараз травневі свята. Ви активно берете участь у різноманітних заходах на схилах, на березі моря. Тощо, будь ласка, прибирайте за собою. Просто думала, ти хочеш прибирайте. Попросити мерію не забудовувати схили, Гришу. Ну, це традиційне питання. Хто дивиться з представників мерії телеканалу Одеса Лайв, знає, що Григорій Блайда постійно обурюється з цього приводу. Ґрунтовно обурюється, не безпідставно, якщо є для цього підстави. Але просто прибирайте за собою, бо...